Цей міст, що з'єднує естонське місто Нарва з російським Івангородом, офіційно називається «Мостом дружби». Однак нині так його не називає ніхто. А від учора росіяни більше не можуть без проблем перетнути переправу. Через війну в Україні Естонія, ще Латвія, Литва та Польща закрили для них свої кордони. Ці чотири країни не пускають громадян РФ шенгенськими візами, незалежно від того, яка країна їх видала. Якщо мета подорожі – власника російського паспорта, туризм, бізнес, участь у спортивному чи культурному заході та транзит. Росіяни не розуміють, вони тут до чого. Дуже жаль, що це касається звичайних простих людей, які ніякого відношення не мають до цього. І... просто жаль, що така ситуація сложилась. Санкції касаються іменно обычных людей. Не вірять, що ця заборона вплине на настрої в суспільстві. Большинство росіян заметили, якщо б їх не пускали в Турцію. І то не большинство, а большинство із їздящих. Але це дуже незначительна частина населення на самом деле. Дуже незначительна. І розробляють хитрі логістичні схеми. Я все равно смогу оказаться в Эстонии через территорию Евросоюза, на которую я еще имею доступ через другие страны. Вот. Я не вижу в этом большой проблемы. Наприклад, через Фінляндію ця країна суттєво скоротила видачу віз громадянам РФ, але кордон не закрила, попри прохання естонців. Ми намагалися переконати Фінляндію приєднатися до нас, тому що вони тепер залишаться єдиним пунктом в'їзду суходолом. Я не розумію, чому вони цього не зробили. Бо на словах, скажімо так, лідери Фінляндії дуже голосно висловлювалися з цього приводу. Голосно говорили не тільки фіни. У кінці серпня в Брюсселі всерйоз обговорювали загальну заборону на видачу туристичних віз росіянам, щоб вони взагалі не могли подорожувати до країн Євросоюзу. Однак не склалося. Ініціативу заблокували Угорщина, Німеччина, Франція, Австрія та країни Південної Європи, які заробляють на туристах з Росії. Утім, сказати, що візова епопея завершилася безрезультатно, теж не можна. Євросоюз спромігся призупинити дію угоди про спрощення візового режиму з Росією. Рішення набуло чинності тиждень тому, і це зробило отримання віз росіянами тривалішим і дорожчим. Тетяна Лугнович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.